Сьогодні 4 вересня, і як завжди у цій порі до вашої уваги добірка новин на телеканалі М-Студіо. У студії ведучий Михайло Щоголєв. Вітаю. Сьогодні розповідатимемо про таке. Школу в селі Порошково Перечинського району закрили на карантин через менінгококову інфекцію. У новенькій школі стартував навчальний рік для школярів села Вишка на Великоберезнянщині. На Закарпатті досі відчутна нестача кадрів робітничих професій. Виконувача обов'язків голови Державної служби геології та надр України викрили на хабарі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив генпрокурор України Юрій Луценко. Посадовець вимагав та одержав $3000 за сприяння в оформленні документів на видобуток торфу, йдеться в повідомлення. Луценко наголосив, що за цим хабарем проглядається глобальна проблема тіньових оборудок Держгеології. Із 2014 року лише 43 із 722 ліцензій було видано на аукціонах. Усе інше у ході чиновницьких ігор, підкреслив генпрокурор. Юлія Тимошенко закликала всіх кандидатів у президенти та голів фракцій парламенту підписати напередодні виборів меморандум щодо незмінності європейського та євроатлантичного вибору, протидії російській агресії та відновлення територіальної цілісності України і стати усім разом єдиною національною командою. Про це вона заявила сьогодні з трибуни Верховної Ради України. 2019 рік – це рік парламентських і президентських виборів. Ми пам'ятаємо 2010 рік, коли через фальсифікації та обман до влади прорвалися антиукраїнські сили і змінили курс країни. Це завершилося війною, втратою території, революцією гідності і загибеллю людей, наголосила лідер Батьківщини. Нагадаємо, у меморандумі, який запропонувала і підписала Юлія Тимошенко, чітко визначено незмінність курсу на європейську інтеграцію. Інтеграцію в НАТО визначено, що Крим і Донбас – це українські території, які мають бути повернуті. Що війна – це війна, а не АТО, а також інші питання, пов'язані із національною стратегією України. Кандидати у президенти вже почали підтримувати запропонований Юлією Тимошенко меморандум. Зокрема, із ним висловив принципову згоду лідер руху «Справедливість» Валентин Наливайченко. Прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно колишнього голови Перечинської райдержадміністрації, який спричинив смертельну ДТП. У ході розслідування встановлено, 13 липня чиновник за кермом джип Grand Cherokee, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, допустив наїзд на двох місцевих мешканок. Важко травмовані жінки віком 66 та 70 років загинули у лікарні. Дії підозрюваного кваліфіковані як порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. За це Віктору Олефіру загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Школу в селі Порошково Перечинського району закрили на карантин через менінгококову інфекцію. За ознаками хвороби госпіталізовані 11 місцевих жителів, у 9 із них діагноз підтверджений. Усі хворі зараз в обласній інфекційній лікарні. Через це комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при райдержадміністрації вирішила, карантин триватиме із 3 до 7 вересня включно. Також там доручили щодня перевіряти відвідування учнями шкіл району. Виконкому Порошківської сільської ради рекомендували встановити карантин у дошкільних навчальних закладах та заборонити проведення масових заходів. Із ромським населенням проведуть роз'яснювальну роботу, аби ті сприяли медикам в обстеженнях та за потреби не суперечили госпіталізації. У новенькій школі стартував навчальний рік для школярів села Вишка на Великоберезнянщині. А для місцевих жителів свято потрійне, адже крім дев'ятирічки, у новобудові розмістилися в окремих приміщеннях дитячий садок та ФАП, які відкрили урочисто 3 вересня. Захід відвідали і наші журналісти, тож як виглядають сучасні сільські освітні та медичні заклади, дивіться у сюжеті. Кращі умови. Красивіше в новій школі. Подобається те, що вона нова і в ній краще вчитися. Маємо також дошку інтерактивну. Ми маємо по других предметах, наприклад, біологія, фізика, всі потрібні знаряддя, які можна брати в руки, щоб діткам показати, щоб їх готувати. Набагато кращі умови. Взагалі, школа гарна, велика, красива, тепла, затишна, уютна. Нам дуже подобається. А це приміщення дитячого садочка з окремим входом, де розмістилися ігрова кімната, спальня, санвузол та харчоблок. Гарно, подобно. Майбутні вихованці садочку зараз тільки тестують нові ліжечка, а відвідувати заклад почнуть з середини вересня. А згодом дев'ятирічку та ДНЗР організують у навчально-виховний комплекс. На даний час у школі
є 52 учнів, але планується збільшення кількості учнів завдяки тому, що є бажаючі із сусіднього села. Дошкільний навчальний заклад на даний час є 15 бажаючих, 15 батьків вже записали. Тут створені всі умови для нового освітнього простору, нової української школи. Діти матимуть можливість для самореалізації, для розвитку як особистості. А це приміщення сільського ФАПу з окремим входом. Тут і кабінет для прийому громадян, і оглядова кімната, і маніпуляційна. А раніше людям доводилося їхати за медичною допомогою у сусіднє село Люта. Наша амбулаторія обслуговує два села – це село Вишка і село Люта. Наше населення висягає до 30 тисяч. Потрібне було це здання, і для нас це дуже важливо, тому що народу багато, особливо у місті, яким важко людям добиратися до Лютої, немає транспортного сполучення, дороги дуже погані. Тому робити прийом зараз тут – це дуже-дуже на руку, особливо людям. Зручно для того, щоб забезпечити населення доступною медичною допомогою. Люди зможуть отримувати медичну допомогу первинну саме тут, починаючи від первинних оглядів, щеплень для дітей і направлені отримати для стаціонарного лікування до вузьких спеціалістів. Лише цього року завдяки співфінансуванню різних рівнів бюджетів вдалося перетворити Довгобуд у сучасні освітні та медзаклади. Саме село дало 100 тисяч гривень, і районний бюджет дав 800 тисяч гривень. Також 6 мільйонів, це напряму, так скажу, вибив Геннадій Геннадійович з Державного фонду реконструкції та розвитку. Було зведено 3 поверхи, перекрито і були поставлені вікна. Все інше треба було доробляти. Тобто підрядник спочатку зробив утеплення фасадів всіх 4. Потім штукатурка, внутрішні роботи. 10 років воно ніхто нічого не робив. І оце за 2 роки ми зробили. Дитячого садочка тут не було. Фельдшерсько-акушерський пункт знаходився у вагончику рядом з сільрадою. Тепер стару школу ми переселяємо в сільраду. В Україні масово закриваються школи. Ми на 1 вересня 176 шкіл. Це так, як уряд каже, оптимізація. Значить, ми не закрили жодного школи. І цього року відкриваємо 3 школи. Це одна тут, друга у Водиці і третя в Костелівці. У планах на наступний рік – спорудження спортивного майданчика на подвір'ї Вишківської школи та відновлення ще 8 ЗОШ на Закарпатті. Нову школу першого ступеня відкрили і в присілку Вільховати на Рахівщині. Це колишній Довгобуд, який почали реконструювати у 2008-му, повідомив голова Закарпатської обладміністрації Геннадій Москаля. Колись там був дитячий садок, на базі якого вирішили створити загальноосвітню школу. Поновити роботи і вийти на фінішну пряму в будівництві вдалося із 2016 року, коли Довгобуд включили у перелік об'єктів Державного фонду регіонального розвитку. У новій школі навчатимуться 77 учнів початкових класів, із них 20 першачків, а загалом школа розрахована на 80 учнів. 111 класів першачків цього року пішли до нової української школи у Тячівському районі. Освітня реформа, зі слів батьків, вдалася. Нові парти, стільчики, інтерактивні дошки, мікроскопи та інше унаочнення отримали школярі у 2018 навчальному році. Які ще зміни їх чекають, розкажуть мої колеги. Пролунав перший дзвоник у Тересвянський ЗОШ перших-третіх ступенів. Цього року тут до школи пішов 1181 учень. У 2018-му стартувала освітня реформа «Нова українська школа». До цього моменту за нею навчалося лише 200 класів по всій Україні. Закуплено нове обладнання для першокласників. На загальну суму більше 20 мільйонів. Перелік досить великий, інтерактивні дошки, ноутбуки, планшети, різні наочення, стільці, парти, нові меблі. Є лише одна у нас, як би казати, проблемка з тим, що тендер на закупівлю деяких парт поки у нас ще не проведено. Були оголошені торги.
які не відбулися в зв'язку з тим, що був один учасник. По-новому тепер проводимо торги, але це, як казати, не залежить від нас. Змінилося не тільки облаштування класів, але й підхід до самого навчального процесу. Наразі ключовими особами реформи є вчителі, які мають реалізовувати зміни, кожен у власному класі. Перед навчальним роком вони підвищували власну кваліфікацію. Ми проходили навчання півроку онлайн, були три сесії заїзди, де ми отримали сертифікати вчителя нової української школи. Що я відчуваю? Трошки хвилююся, це для нас все нове, але сподіваємося, що буде все добре. На першому у своєму житті шкільному році учні у новимушеній атмосфері знайомилися один з одним і висловлювали побажання своїм однокласникам. Я бажаю, і файно вчилися. Діти можуть собі висловлювати свої думки, і ніхто їм не каже, що це є неправильно. Кожен має право на свою думку. І для наших сучасних дітей тільки нова українська школа. По старих стандартах це для них є нецікаво. Самі ж першокласники кажуть, до школи йшли охоче і вже готові починати гризти граніт науки. Дуже хотіла йти до школи. Я знайду в школі багато друзів і однокласників. Буду вчити, писати, малювати. Покладають великі надії на реформу і батьки першокласників. Моя думка, що цей новий метод навчання першочківців є дуже добре, тому що дитина приходить в школу і спочатку йде розкачка. Не зразу на другий день дитині заставляють вчити букви писати, а спочатку ігри у грівій формі навчання. Це є дуже добре. Готувалися до школи, дитина задоволена, буде навчатися в новій українській школі. Я думаю, що молодь забрала її раніше, і дітям буде дуже цікаво навчатися в таких умовах зараз. Відтепер рідні учнів і школа мають спільну мету – здорова, щаслива дитина, яка навчається потрібним в реальному житті речам. У нашу шкільну родину прийняли 130 учнів-першокласників, тобто 5 перших класів. У нас сьогодні загальна кількість їх по класах, якщо брати, 26 учнів. І вони сьогодні вперше сіли за парти нової української школи. Привітали школярів Тячівщини і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Нагадаємо, для першокласників Тячівського та Рахівського районів за підтримки народного депутата вже 8-й рік поспіль триває акція, в рамках якої майбутні школярі отримують необхідне приладдя для навчання. Це дуже покращило тим, що дітки практично всі однаково підготовлені до початку навчального року. Освіченими, всебічно розвиненими, відповідальними, здатні до ризику та інновацій. Саме такими бачать випускників нової української школи автори проекту. Понад 50 мільйонів гривень із державного бюджету потребує щороку міжнародний аеропорт Ужгород, вважають депутати Закарпатської обласної ради. 27 вересня вони розглянуть звернення до Кабміну щодо фінансування аеропорту. У ньому йдеться збереження діяльності аеропорту, усунення недоліків в роботі авіапідприємства, забезпечення безпеки авіаперевезень, придбання необхідного обладнання неможливі без державної підтримки. На сьогодні фінансування здійснюється із обласного бюджету. Нагадаю, минулого тижня заступник міністра інфраструктури Юрій Лавренюк сказав, якщо місцева влада не зможе вирішувати питання діяльності аеропорту Ужгород, буде розглядатися питання щодо його передачі у державну власність. На Тячівщині провели поточний середній ремонт ділянки автомобільної дороги районного значення Терново-Вишуватий. Підрядник встелив сусідним асфальтом найбільш критичну частину дороги, повідомив голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. За його словами, капітальний чи середній поточний ремонт тут не проводився кілька десятиліть. Джерелом фінансування робіт став дорожній фонд і обласний бюджет. Окрім того, за кошти дорожнього фонду завершені роботи із середнього поточного ремонту ділянки автодороги районного значення Ганич чи Солони у цьому ж районі. Цю дорогу також не ремонтували десятки років. У Хусті вирішують питання каналізування. Так, наразі мова йде про 5 проєктів, які реалізує місто спільно із державою через Міністерство екології. Відтак, цьогоріч нова каналізаційна мережа з'явиться на вулицях Тімирязєва, Пилипа Орлика, Київській, Вітрова, Коротка, Гаєва, Суворова, Тичина. Загальна вартість цих проєктних робіт сягає майже 12 мільйонів гривень. Із них близько 8 з державної казни, а решта суми – міський бюджет. Докладніше у сюжеті. Питання каналізування у Хусті свого часу вирішували, однак тільки частково, оскільки це задоволення не з дешевих, а коштів бракувало. Досі на багатьох вулицях міста каналізаційна мережа або зношена, або ж взагалі відсутня. Останніми роками цю ситуацію намагаються змінити, замінивши або заново проклавши каналізаційні труби.
Виготовлено проєктно-кошторисні документації, є вже ціла частина із них, які мають позитивний висновок комплексної державної експертизи, висновки екологічної інспекції і так далі. Наразі розглядається 5 проєктів, які вдалося знайти реалізацію за рахунок коштів міського бюджету і за рахунок коштів програми природоохоронних заходів через Міністерство екології. Тож у міській раді кажуть, нині мова про 5 проєктів, які готові реалізувати. На вулиці Тімирязєва проєктом передбачено будівництво каналізаційної мережі загальною протяжністю 653 метри на суму близько 2 мільйонів гривень, з яких більше мільйону – частка держави, решта – міста. Такі самі проєкти у співфінансуванні реалізують і на вулиці Гетьмана Пилипа Орлика, і на Київській, і на Вітровій, Короткій, Гайовій, що, до речі, об'єднані в один проєкт і на вулицях Суворова та Тичини, загальною протяжністю у кілька кілометрів. Загальна вартість даних проєктних робіт сягає порядку 11 мільйонів 889, із яких порядку 8 мільйонів 600 буде реалізовано за рахунок коштів Міністерства екології. На 3 об'єктах проводяться вже підготовчі роботи. Всі ці роботи мають завершити до кінця поточного року. Фінансування ж із державної казни очікується лишень на осінь, зокрема у 2 перших її місяцях. Якщо проєктно-кошторисна документація по ряду об'єктів сягає порядку 1 900 000, то вже у ході тендерної процедури вдається трохи зменшити вартість договорів, і залишкова сума, яка вже буде визначена після держбюджету, це будуть кошти, визначені з місцевого бюджету. Стартували роботи з будівництва каналізації на Вітровій, яку приєднали до Львівської. Суміжні з Вітровою вулиці Коротка, Гайова та Київська. І як вже зазначалося, на них теж з'явиться нова каналізаційна мережа, якої досі тут не було. Наразі ж бачимо де-не-де на узбіччі каналізаційні канали. Десь вони прочищені, десь занедбані, а подекуди засипані. Однак здивувало інше. На розі вулиць Вітрова і Київська навіть утворилося велетенське болото. Місцеві кажуть, що всі каналізаційні стоки із Гайової, що теж межує з Вітровою і знаходиться дещо на підвищенні, стікають саме сюди. Каналізація у цьому мікрорайоні вкрай необхідна, з цим погоджуються і тутешні мешканці. Нам дуже потрібна каналізація, так як у нас дітки, по багато діток ходить 5-ту школу, вони добиралися, йшли пішком, нас все ж таки зараз вже роблять вулицю. Це перший крок, і наступні кроки – це реалізація ряду проєктів, по яких, скоріше всього, що ми будемо зупинятися вже в подальшому. Цього року нова каналізаційна мережа з'явиться на вулицях Тімирязєва, Пилипа Орлика, Київська, Вітрова Коротка, Гайова, Суворова, Тичини. Загальна вартість даних проєктних робіт сягає майже 12 мільйонів гривень. Уже половину врожаю овочів та фруктів зібрали на Закарпаття. Цього року в області добре вродили яблука, а ягоди завдяки спеці дозріли солодшими. На окремі культури погода цього літа вплинула негативно не тільки в нашій області, а й загалом у країнах Європи. Про це на брифінгу розповів виконувач обов'язків директора обласного департаменту агропромислового розвитку Віктор Тереля. Детальніше далі. Ситуація на європейському ринку продовольчого зерна на сьогодні невтішна. Несприятливі погодні умови спричинили дефіцит зернових у Європі та інших країнах світу. Тим часом, як в Україні з внутрішньою потребою зерна у 4,5 мільйони тонн, вже фіксують загальний обсяг 13 мільйонів тонн. Аби через значний експорт не залишити Україну без зерна, урядовці підписали меморандум про взаєморозуміння. Цим меморандумом, зокрема, передбачається формування прийнятних обсягів експорту продовольчого зерна для того, щоб ситуація на внутрішньому продовольчому ринку була стабільною. Що стосується Закарпаття, то ранніх зернових та зернобобових культур вже намолочено близько 112,5 тисяч тонн, що відповідає рівню минулого року. Найвищої врожайності ранніх зернових колоскових культур досягнуто в господарствах Виноградівського району. Погодні умови цьогоріч зіграли роль у врожайності в цілому. Зокрема, спекотна пора в окремих регіонах відобразилась негативно на формування деяких овочів та стала задовільною для ягід і фруктів. Зібрано десь 1750 тонн зерняткових,
і 155 тонн кісточкових. Слід зазначити, що у цьому році у нас досить потужний урожай яблук. До збирання залишилася частина картоплі, пізні культури, кукурудза та технічні культури. А тим часом аграрії області вже планують посів 2019 року. Ми запланували посів озимих зернових культур на площі майже 30 тисяч гектарів. Це, знову ж таки, на 2,6% більше, ніж у минулому році. Забезпечення з насінням на сьогоднішній день складає в межах 63%. Решту насіння доводиться до посівних кондицій і закупляється. Варто зазначити, Закарпатська область має найменше земель сільськогосподарського призначення в державі. Так, на сьогодні це 388 тисяч гектарів угідь. Та разом з тим сільськогосподарським виробництвом в області займається понад 1000 підприємств та близько 300 тисяч господарств. Круглий стіл щодо професійної орієнтації населення провели в обласному центрі Закарпаття керівники міського та обласного центрів зайнятості і роботодавці краю. Довгий час іде мова про відчутну нестачу кадрів саме робітничих професій. Докладніше про ситуацію розкажуть мої колеги. З метою проінформувати населення, що і в Україні можна працювати та добре заробляти, центр зайнятості проводить круглі столи з роботодавцями та профорієнтаційні заходи. Адже зараз в Закарпатті та Ужгороді, зокрема, відчутна нестача кадрів саме робітничих професій. Зазначають, роботодавці пропонують хорошу оплату праці, неодноразово закарпатці повертались з-за кордону та завдяки центру зайнятості могли знайти гідну роботу. Можна жити в Україні, заробляти достойно, мати зарплату, виховувати своїх дітей, тобто розбудовувати нашу незалежну державу. І це є можливість, тому що на даний час навіть середня заробітна плата в галузях економіки області – це 8 тисяч 719 гривень середня, а є набагато більше. До прикладу, «Укрпошта» пропонує посади молодим спеціалістам та пенсіонерам, кажуть, безпосередньо на місці зможуть навчити охочих приєднатись до колективу. Заробітна плата від мінімальної з можливим кар'єрним ростом. Зараз потребуємо це виробничий персонал. Запрошуємо до себе на роботу, на виробничі посади, як начальників відділень, як операторів, як листонош. Пропонуємо роботу як для молоді, так і для людей старшого віку. Які плюси у нас? Плюси у нас ті, що можна вибрати саме роботу ближчу або зручну, скажімо так, за місцем проживання. Хто давно мріяв стати поліцейським, може приєднатись до лав патрульної поліції. Для цього потрібно пройти 5 етапів конкурсного відбору, а далі пройти 4 місяці навчання в академії. Проходження спочатку іспитів, потім це ВЛК, потім іде фізична підготовка, як фізично налаштовані люди і підготовлені. Остаточний етап – у нас співбесіда. Після того, як людина пройшла всі ці етапи відбору, її направляють у Київську академію. Як пояснює Ольга Сіва, щоб закарпатці були успішними вдома, проводять роботу серед учнів 8-11 класів. А тих, хто прагне освоїти новий фах, можуть навіть перенавчити і надати допомогу, аби відкрити свою справу. Основна наша мета – це орієнтація молоді на успішні робітничі професії. Ми орієнтуємо людей на відкриття власної справи. Тобто успішна людина може стати, відкривши власну справу, створивши робоче місце для себе, для членів своєї сім'ї і для інших. В Ужгороді близько 70% – це вакансії робітничих кадрів в області. Ця цифра сягає 86%, тож робота є, було б кому працювати. Вандали, який розбив меморіал і запевняв, що це задля ремонту, затримали мукачівські патрульні. Виклик про пошкодження майна на вулиці Токаря поліцейські отримали вчора близько 16-ї години. Йшлося про пошкодження мармурового хреста особою із явними ознаками алкогольного сп'яніння. На місці події інспектори помітили чоловіка, що перебував поблизу пошкодженого хреста. Він запевняв, що зробив це заради майбутнього ремонту. Для подальшого з'ясування обставин справи патрульні викликали слідчих, оскільки у діях чоловіка вбачаються ознаки кримінального злочину. Автомобіль «Тойота» горів в Ужгороді. 3 вересня о 9:25 рятувальникам повідомили про пожежу автомобіля на вулиці Гвардійській. До прибуття пожежних підрозділів містяни намагалися приборкати полум'я підручними засобами та вогнегасниками, однак результату це не дало. О 9:35 вогнеборці Ужгорода локалізували пожежу, а ще через 5 хвилин повністю її ліквідували. Про причини загорання ДСНС не повідомляє. У поліції ж розпочали кримінальне провадження за умисне пошкодження майна.
Двох заблукалих туристів із Чехії відшукали в горах Великоберезнянського району. Чоловіки заблукали у лісі поблизу села Сіль під час проходження туристичного веломаршруту. Обидва вони – громадяни Чеської Республіки, жителі міст Брно і Попіця 1970 року народження. Рятувальникам про це повідомили учора майже опівночі. Сьогодні о 3:40 чеських громадян відшукали. Медичної допомоги вони не потребували. Далі працівники ДСНС супроводили їх до населеного пункту, звідти туристи продовжили свій шлях самостійно. Про діяльність за 2 роки на Закарпатті розповіли керівники обласного бюро правової допомоги. Кажуть, що найбільше справ стосується сімейних та трудових відносин, житлових питань і спадщини. А 80% роботи працівників вторинної правової допомоги успішні. Більше про це далі. На Закарпатті діють 13 бюро правової допомоги. За роки діяльності спеціалісти бюро зареєстрували більше 15 тисяч звернень громадян, серед яких і внутрішньопереміщені особи, ветерани війни та учасники АТО. Тільки Мукачівський міський центр прийняв більше 3 тисяч громадян, 96 з яких отримали вторинну правову допомогу. Якщо б не це бюро, вони би прийшли в органи місцевої влади, вони би прийшли в органи місцевого самоврядування, вони би ці свої питання вирішували в адміністраціях, в сільських радах, в інших установах. Але вони прийшли до нас. Тобто, я так думаю, що громадяни десь відчули, що з'явилася якась нова структура, яка, можливо, десь дасть нові знання, нові можливості. Житлові питання та спадщина, сімейні і трудові відносини – це саме ті питання, з якими закарпатці найчастіше звертаються по допомогу, в тому числі, коли мова йде про захист інтересів неповнолітніх. До нас звернулося законний представник 3 неповнолітніх дітей, і внаслідок професійних дій працівника бюро було підготовлено позовну заяву, подано до суду, та збільшено розмір аліментів, які стягуються на утримання неповнолітніх. Також були факти, зокрема, в Тячівському бюро щодо матері неповнолітнього, яка неналежним чином виконувала свої обов'язки, то дану особу було позбавлено батьків. Керівник бюро правової допомоги Василь Попаденець запевняє, числа справ, які розглядаються в судах, спеціалісти бюро виграли близько 80%. У 1034 випадки громадяни звернулися за вторинною правовою допомогою, яка їм була надана. Представництво інтересів майже 200 громадян у суді або перед іншими органами здійснювали штатні юристи наших бюро, а також понад 800 клієнтів здійснювали адвокати. У напрямку надання безоплатної правової допомоги бюро співпрацює з управлінням юстиції, котрі проводять спільні прийоми громадян. Ми ставимо перед собою завдання щодо належного і якісного надання допомоги населенню. Нашим завданням є надання безоплатної правової допомоги, а також завдання і полягає в тому, щоб ми якомога більше коло осіб залучили до цього питання. Також на Закарпатті працює 66 дистанційних пунктів, де кожен може отримати консультацію та роз'яснення правових питань. Уже завтра у цій же порі ми розкажемо про таке. Спалах менінгококу в Перечинському районі. Як уникнути хвороби? На Виноградівщині судять голову села за роздані землі. В Ужгороді вирішували подальшу долю Набережної Незалежності. Такі, ну, побачили основні події 4 вересня журналісти телеканалу М-Студіо. На все добре.